Всім привіт! Це проект «Без цензури» для порталу «Цензор.нет». Я Марина Данилюк-Ермолаєва. Поїхали! Санкції РНБО у п'ятницю чекаєш як походу у бар з кращими друзями. Спасибі секретарю Олексію Данілову за це відчуття сатисфакції над поганцями. Ті санкції, які були уже застосовані раніше, уже сильно б'ють по мізкам фігурантів. Взяти хоча б видатну бізнес-бледі сучасності Оксану Марченко, чий новошахтинський заводик торгував нафтопродуктами через окупований Крим із американським Х'юстоном. А всі ці брудні грошики йшли то на фінансування тероризму, то на фінансування опудал журналістів із трьох закритих телевізійних каналів Медведчука. По телевізору, якщо показувати кожен день по 50 разів обезьяну, то народ потім піде і вибере обезьян. Нині ж Оксана Марченко все більше розповідає про свої страждання. Я завжди мислено благодарю Пресвятую Богородицю. Ведь вона ніколи не оставляла мене. Правда, поняла я це, лише пережив многі бурі і напасті. Іноді я спрашиваю себе, чому мені вдалося вижити? Як я спаслась тоді маленька дівчинка, едва не утонув на пляжі в гідропарку? Как пережила лихие 90-е, когда многие мои одногруппники погибли в перестрелках или от наркотиков? Как не умерла во время сложных родов? О, сколько ужасного может случиться, если рядом нет того, кто незримо оберегает тебя от всякого зла. Я так розумію, що той, що оберігає, це не Господь Бог, а Віктор Медведчук. І ось у четвер РНБО і СБУ оголосили на коханого Оксани Марченко нове полювання. 1200 СБУшників одразу прийшли з обшуками на мережу автозаправок «Глузко». Обшуковували не тільки АЗС, а і нафтобази та судна, якими перевозять усі ці нафтопродукти. Чисто формально, за паперами, «Глузко» не належить Вікторові Медведчуку. Але численні журналістські розслідування свідчать, що ці автозаправки є таким генератором кешу для кума Путіна. Якщо Служба безпеки України не зупиниться і продовжить перевірки структур Медведчука, зокрема мережу цих заправок, це означатиме великий плюс. Оскільки будь-яка діяльність цієї заправки «Глузко» стане неможливою. Але тут треба мати на увазі, чи це, можливо, була одноразова акція по устрашенню Медведчука, чи якийсь комплекс заходів. Справа в тому, що Віктор Медведчук не подобається навіть електорату ОПЗЖ, він їх не збуджує. І тепер уже Оксані Марченко, видатній підприємиці, треба задумуватися, чи хоче вона утримувати свого такого проблемного дуже чоловіка далі. Чи, можливо, треба просто перейматися проблемами домашньої церкви і кота Кокосика. Після своєї болезни, ще навіть не виздоровів, Косенька став ходити зі мною на утрення молитву. Он никуда еще не может далеко ходить, но похоже вот на кролика в церковь со мной приходит. Да, маленький, будем читать сейчас утренние молитвы. Помало від санкцій РНБО не лише в Оксани Марченко, взяти хоча б Толіка Шеє. Український Мін'юст нарешті спромігся подати позов на про ліквідацію партії Шарія. Як ви розумієте, без карманної партії Шарій стане нікому не цікавий. Цей хлопець у футболках Луї Вітон буде збуджувати хіба що свою жінку у Барселоні. Але тут треба враховувати момент, на чий бік стане очільник ОАСК, який отримав судовий позов від Мін'юску, такий собі суддя Павло Вовк. Павло Вовк уже кілька місяців дуже активно працює із проросійською партією ОПЗЖ. Але з тих відео, які з'являються ще на існуючих проросійських ресурсах Віктора Медведчука, телеканалу «Наш», Толіка Шарія криє дуже неслабо. Наприклад, він погрожує Олексію Данілову судовими позовами і розправою. То, що я бачу, що зараз роблять ці ребята, то есть вони сожгли мости. Як сказав один уважаемый человек, мені Зеленський вибрав сам свою судьбу. Это прозвучало очень мрачно, с учетом весомости этого человека. Вот, они сожгли мосты и уже идут вперед, абсолютно не оглядываясь, знаете, как закрыли глаза и слепой не вижу, с саблей. Дело в том, что господин Данилов испытал прелести уголовных производств, насколько я знаю, после своего губернаторства в Луганской области. До этого, как поговаривают злые языки, он состоял в организованной преступной группировке. Если после Зеленского кто-то начнет поднимать эти материалы, я думаю, Данилов получит пожизненное. А то, что они сейчас делают, ну, беспредел, что ли. Цікаво лише, що ці погрози лунають із загратованого дому у Барселоні. Ну, тобто, щоб ви розуміли такий момент чутливий.
Був іще один цікавий кейс на цьому засіданні РНБО. Олексій Данілов доручив Службі безпеки України перевірити, чи не було голосування за Харківські угоди державною зрадою. Простою мовою це означає, якби не було цих угод, ми могли б прогнати російський флот із окупованого нині Криму ще в 17-му році. Однак у 2010 році Російська Федерація продавила, типу, в обмін на дуже дешевий і вигідний російський газ, поступки, щоб 25 тисяч військовослужбовців лишалися в Криму, плодилися там як таргани, і тобто, щоб у 2014 році були всі умови для дуже швидкої анексії Криму. І ось тепер Служби безпеки України пропонують перевірити, а хто ж там і за що голосував. Особливо Службу безпеки України мають зацікавити люди, які натискали жирними лапками кнопки «За». Якщо відкрити список цих голосувальників, то там дуже цікаві і жирні прізвища. Наприклад, вам буде цікаво знати, що в 2010 році народним депутатом, який освячував цю всю легалізацію, по суті, анексії Криму, був народний депутат Рінат Леонідович Ахметов. І мені цікаво, хто ж візьметься його перевіряти, і чи буде Служба безпеки України ходити до нього додому і в офіси? Він же у нас кращий друг Офіса Президента України та, в принципі, і всіх президентів України. Або голосував за легалізацію цих всіх харківських угод такий собі фрукт Ігор Палиця, тодішній депутат нашої України Народної самооборони. Нині ця людина є таким вірним соратником Ігоря Коломойського. І мені цікаво, чи прийде до нього Служба безпеки всерйоз, чи можливо це буде так просто в якості косметичного такого приходу. Ще одна важлива деталь, що освячувала всі ці харківські угоди, така собі пані Юлія Льовочкіна. Це рідна сестра Сергія Льовочкіна, який тепер от кращий дружок, виявляється, Офісу Президента України, який пропонує йому численні послуги. І, до речі, мої джерела неодноразово бачили автомобілі самого Сергія Льовочкіна на вулиці Шовковичній, де він мав зустрічі із нашими видатними державниками. Радує, бодай, те, що конкретно цей пункт санкцій, по суті, збиває Володимира Литвина, який вирішив балотуватися на посаду ректора Київського національного університету імені Шевченка. Це один з кращих вузів України, який подекуди потрапляє, хоча б там серед кількох вузів українських, в список найкращих вишів, які є у світі. Це не просто людина, яка голосувала за харківські угоди, а яка, по суті, їх протягнула під час оцих бійок і димових шашок, і після того, коли на нього натиснули журналісти, він сказав, що він, типу, був проти, але через два дні ця людина оком не моргнула і підписала цю зраду. Щиняється бійка між регіоналами і нунцівцями. Усе це не заважає спікеру відкрити засідання. У залі реєструється 211 депутатів, менша частина від депутатського складу. Засідання триває під звуки сирен, метання яєць, поливання з бризкалок водою і з локальними боями. Присягаю додержуватися Конституції України та... Наслідок цієї сутички – госпіталізація нунцівця Олеся Донія. На цих кадрах видно, як опоненти б'ють його головою об перило. У Донія струс мозку, повідомлять згодом його колеги. А це регіонал Олег Царьов шарпається із нунцівцем Володимиром Карпуком. У нунцівця розбитий ніс. У цей же час присягають на вірність народу нові депутати. У повітрі запахло паленим у буквальному сенсі. Пов'язуюся всіма своїми діями дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Це перша димова шашка у парламенті. Хто метнув, депутати не помічають. Опозиція каже регіонали, регіонали кивають на опозицію. Сутички тривають у тумані. Задимлення ради теж не заважає спікеру вести засідання. Приморський флот для Севастополя сьогодні – це стабільність, гроші, захист людей. І ось тепер цей сват російського агента під американськими санкціями Андрія Деркача і великий любитель політики імені Нурсултана Назарбаєва вирішив сунути свою сраку хоч кудись. А саме в КНУ. Тому я дуже сподіваюся, що після останнього РНБО Литвин буде, знаєте, шморгати соплі у мамин рушник. І плакати на камеру, що він не став ректором. Це ж було вже. Щоправда, тут є маленьке але. А чи будуть застосовані санкції щодо харківських угод до їх безпосереднього автора? Річ у тому, що текст харківських угод готував і візував колишній перший заступник міністра закордонних справ, такий собі Руслан Демченко. В 2010 році він був відповідальний за зовнішній напрямок української політики, саме за російський напрямок.
Нині Руслан Михайлович є радником Володимира Олександровича Зеленського в Офісі президента України, а також має посаду першого заступника секретаря РНБО. Тому на перспективу Олексію Данілову навіть не треба сильно шукати зраду, а просто треба подзвонити з приводу цього чорта Баканову. Я подзвоню Баканову по поводу цього чорта. Причому зробити це можна без відриву від роботи і ухвалення санкцій РНБО щодо всяких там інших чортів. Ще одна важлива деталь, яку ми постійно повторюємо в наших випусках і стрімах. Руслан Демченко – це от так виглядає оцей непублічний чорт, схожий на таку степову чорну гадюку. Це насправді людина, яка начебто зливала операцію щодо вагнерівців. Тому санкції проти цієї особи, особливо після фільму «Беннеткет», виглядають дуже логічними. Дуже важливим рішенням крайнього засідання РНБО є також повернення стратегічного заводу «Мотор Січ» назад у власність України. Я нагадаю, що у 2014 році за допомогою олігарха Олександра Ярославського цей завод хотіли дуже сильно сплавити китайцям. А рульовий цього заводу такий собі товариш Багуслаєв, древній депутат партії регіонів, який теж славився зв'язками з Російською Федерацією. По суті, це рішення РНБО повертає назад цей завод у державну власність. Але тут є важливий момент, а що нам робити із ним, допоки він буде от перебувати в такому незрозумілому статусі? Тому що, по ідеї, його може чекати доля, така, яка була в інших українських стратегічних заводів. Він може збанкрутувати, його можуть за безцінь купити якісь росіяни або афілійовані з ними структури. Крім того, це рішення було ухвалено під тиском наших західних партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, які дуже не зацікавлені, щоб тут у нас орудували китайці, особливо на стратегічних заводах. Тому цілком логічно, що проросійські рупори розгорнули новий виток атаки на Сполучені Штати Америки і таку, знаєте, антирекламу усім структурам. Наприклад, зараз посилилася антиреклама НАТО, яка звучить отак на телеканалі «Наш». Тетяна з Одещини з нами є на зв'язку. Пані Тетяно, добрий ранок, ми вас вітаємо в нашому ефірі. Раді, що ви до нас додзвонилися, і ми вже готові вас почути. Будь ласка, говоріть. Добре утро. Добрий ранок. Я хочу вас просити, от ми хочемо вступити в НАТО. А вообще, вот в денежном эквиваленте, сколько это будет стоить? Никто будет за это НАТО платить. Ще важливий момент – це повернення такої собі структури, як Донецькоблгаз, назад теж у державну власність. Раніше ми її пов'язували із Сергієм Курченком. Це такий був кишеньковий олігарх, младоолігарх Віктора Януковича, який трошки пізніше співпрацював дуже активно із Віктором Медведчуком. Так от, на засіданні РНБО було озвучено, що типу власник нашого Донецькоблгазу – це така структурка, яка зареєстрована аж у Гонконзі. Хочеться сподіватися, що це привіт не лише Сергію Курченку, а і на перспективу привіт, наприклад, Дмитру Фірташу, який теж у нас очолює низку облгазів. Що ж, у підсумку, як ми вам частенько і говоримо, РНБО та Служба безпеки України дуже стимулюють приймати рішення фільми, які очікуються до виходу на Нетфліксі про Україну. Тому, мабуть, на майбутнє треба у цієї розслідувальної контори Беллінгкет замовити ще і нові серії про Фірташа, Коломойського та Ахметова. А на перспективу зайнятися ще і Сергієм Льовочкіним, який все частіше паркується на Банковій. Я особисто дуже вітаю санкції РНБО, але тут є важливий момент. Вони мають бути повними і всеосяжними, а не виглядати як косметичний ремонт на гнилих стінах. Радує ще і те, що річний пошук миру в очах Путіна довів самого Зеленського до такого цугундера, що він зараз дуже активно намагається відплисти назад. І тут головне нам, як суспільству, не зупинятися і вимагати у Володимира Олександровича більшого. Більше херач, Володя. Це був проект «Без цензури» для порталу «Цензурнет». Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал і не забувайте, це краща аналітика українського Ютубу.